Сплата за комірне має бути найбільшою, як 15% від сумарного доходу сім'ї. У профспілках закликають уряд і парламент розробити та ухвалити закон, в якому буде прописана ця межа. Зараз, за словами голови Конфедерації профспілок, українцям доводиться віддавати чи не половину доходу за комунальні послуги. У всьому світі прості люди не платять більше 15% від свого сімейного доходу за комуналку. Профспілки вимагають від уряду України, від коаліції проголосувати простий закон, яким передбачити, що і українські прості люди більше 15% доходу своєї родини не будуть віддавати за газ і комуналку. Це зробить відносини між державою і людьми прозорими і системними, а люди зможуть планувати свої сімейні бюджети упродовж року.